І ми просимо приватних кредиторів, якщо ви хочете підтримати Україну, якщо ви справедливо відноситесь до українських громадян і до української держави, яка потерпає від російської агресії, яка потерпає від війни, яка втратила 20% економіки, яка втратила за російської агресії Крим, де десятки тисяч російських військових топчуть українську землю. Поможіть не словом, а поможіть доларом, а точніше мільярдами доларів. І український народ оцінить це, і це буде реальною і відповіддю, і допомогою і Україні, і Європі в цілому.